Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про українську документалістику. З нами режисер та телеведучий Валерій Гриценко. Валерій Гриценко, кінорежисер, телеведучий. Освіта – Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара. За фахом – філолог. Протягом багатьох років працює автором та ведучим інформаційних програм на телебаченні. Режисерський дебют, документальна стрічка «Можливо, я повернусь». Хобі, література, подорожі. Валерію, радий вітати в нашій студії. Власне, перше питання абсолютно технічне. Я випередив тебе трішки. Добре, Валерію, протягом багатьох років ти займаєшся журналістикою, ти телеведучий. Чому зараз це режисура? Що наштовхнуло на це? Я захопився документальним кіно я навіть пам'ятаю точно, в якому році. Поштовх до моєї любові дала стрічка Віталія Манського «Дєвственність». У 2008 році вона з'явилася. Я, подивившись цю стрічку, я зрозумів, що документальне кіно – це трішки інше, аніж те, до чого ми звикли. Наприклад, от там радянська пропаганда, там, коли такий статечний дядечко за кадром, там йдуть кадри хроніки, а за кадром там розповідають про досягнення. Про різні досягнення, скажімо так. Ти маєш на увазі саме документалістику? Да, для мене документалістика раніше вона вміщувалася от в оцей стереотип. Це таке і не кіно, і не телебачення, а щось посередині інформаційне, публіцистичне. Але насправді це не так. Документалістика – це дійсно самодостатній жанр, де є своя кіномова. От. І чому, одна з причин, чому мені захотілося, тому що я змушений, це такі правила гри, скажімо так, телебачення, воно диктує певні формати, воно диктує певну програмну політику. Кожен канал має програмну політику. А тут авторське документальне кіно – це можливість, коли ти опиняєшся сам перед собою і говориш собі, я хочу зробити оце, і зробити хочу отак. Ніхто мені не сказав, що я мушу робити, як. Я сам це роблю, я сам несу за це відповідальність. Це досить небезпечно, це досить багато адреналіну, але це і цікаво, це зовсім інше, ніж форматне телебачення. А загалом, як ти оцінюєш стан сучасного українського кінематографу? Чи є недофінансування? Це є насправді так, да? Головною проблемою. Ні. Я переконаний, що в усі часи недофінансування не є проблемою. Тому що гроші – це така матерія, які з'являються, коли є для цього передумови саме творчі, і які не з'являються, коли творчих передумов немає. Зрозуміло, що я не буду оригінальним, коли скажу, що мало зразків і документального, і ігрового кіно в Україні, зокрема, які хотілося б дивитися, на які хотілося б піти в кінотеатр віддати гроші. Так, можливо, певним чином оце фінансування, яке почалося в 2014 році, державне фінансування кіно, так, воно може сприяти поштовху якомусь розвитку, пошукам. От. І ці пошуки є, дійсно. От. Але вдала картина чи не вдала, вона все-таки не залежить від розміру фінансування, за великим рахунком. Ти згадав, що з 2014 року цей процес почався, але зараз він так згортається. Знову ж таки, всі говорять про коронавірус, і це, власне, не виключення. Зараз розглядають ці поправки до бюджету. Валерію, давай про тебе. Я вважаю, якщо закінчувати цю думку, я вважаю, що це добре все-таки позначиться, зрештою, на українському кіно, на продукуванні ідей корисних. Я маю на увазі цей карантин, цей коронавірус, ця біда, яка спіткала усю світову спільноту.
так. Я думаю, що результат все-таки буде плюс, а не мінус в майбутньому. І при тому, я думаю, що в найближчому майбутньому. Валерію, про тебе. Да, от, це твій режисерський дебют. Сторічка, можливо, я повернусь. Да? Вона стосується українців, що виїхали до Польщі. Да? От, можливо, я повернусь, теж таке, така назва цікава. От скажи, чому саме ця тема? Що тебе наштовхнуло, що тебе спонукало до цього? У мене думка про те, щоб зробити авторський фільм, з'явилася давно, і я постійно шукав, ну, останнім часом шукав тему, яка б дійсно мене захопила. От, я чекав, коли відбудеться ця хімія, да, як говорять, щось всередині, що говорить, так, це моє, ось я мушу взяти оце і зробити. От явище відтоку українців за кордон у зв'язку з геополітичною ситуацією і ситуацією в країні, вона мене дійсно ця тема зачепила. І це була дійсно така бурхлива внутрішня реакція. В 2015 році я написав синопсис цього фільму. Синопсис, ну, це стислий опис того, яким фільм буде, про що фільм буде. І з 15-го року ця ідея у мене лежала. Я спробував знаходити можливості, щоб її реалізувати. Все-таки це кіно і все-таки це поїздка до Польщі. Там є витрати певні. От. І у 18-му тільки році так склалися обставини, що мені запропонували вихід, запропонували фінансування. Це програма міської ради «Культурна столиця». Мені порадили подати проєкт туди. От. І 50% від мого бюджету вони мені надали. Я переглянув кошторис свого фільму, тому що, 50% – це все-таки краще, ніж нуль. От, я переписав кошторис. Стакан наполовину повний, да? Так, дійсно, в моєму випадку так. Я дуже вдячний, що це фінансування мені надали. От, і трішки, може, з меншим розмахом, і технічним, технічним передусім, ми все-таки вирішили робити цей фільм. А який це порядок коштів, до речі? Біля 100 тисяч гривень бюджет фільму. А як ти шукав героїв для зйомок? Це також вплинуло на моє рішення робити фільм. Саме те, що в мене були знайомі, які на моїх очах, можна сказати, залишили країну і поїхали до Польщі. І це мої також особисті переживання, пов'язані з тим, що ось люди, вони працювали поруч зі мною. Вони навіть деякі були мої друзями, моїми близькими знайомими. І тут от так складається доля, що їх немає. Вони змушені з якихось причин залишити свою Україну, поїхати за кордон. От. Я також ці моменти якось особисто переживав. От. І тому в мене якби був цей емоційний матеріал, з якого фільм робився. Це мої знайомі, і плюс декого я знайшов через своїх знайомих і через соцмережі. Ну, до речі, от зараз я пропоную переглянути думку одного з героїв кінофільму. Власне, що зараз у Польщі у зв'язку з проблемою коронавірусу? Як реагують на неї українці, як реагують на неї поляки? Так, це відомий український спортсмен, боксер Олександр Стрецький, який вже кілька років в Польщі. Ми з Сашою зізвонилися, задали йому кілька питань. Що змінилося з тих пір, як ми з ним бачились востаннє під час зйомок у Познані? І дійсно, яка зараз ситуація з тим, що хвилює весь світ, з коронавірусом? Давайте поглянемо. Привіт, Валера. Привіт, Андрій. Рад вас видіти. Зараз важко все говорити, змінився весь світ, помінялся. Я вирішив залишитися тут. Хотів би, звісно, продовжити заняття спортом, профессиональную деятельность продолжить. Но сейчас все под большим вопросом с этим вирусом. Буду сейчас все равно поддерживать физическую форму. Тренируюсь сам. Здесь, как говорится, все же закрыто. Все спортивные залы. Это очень сказывается на, как говорится, окружающей среде, на людях. Все действительно испуганные, и очень так все, особенно в первые дни, когда только-только это все началось, люди вообще, то есть я шел там, себе домой, и буквально где-то в метрах 50 от меня шла женщина навстречу с коляской. Она с перепуганной, я вижу, что она видит меня, она перепуганная разворачивается, видит, что я без маски, разворачивается и уходит.
То есть, ну, то есть такие реакции даже, ну, иногда смешные, иногда не очень смешно. Вот. Ну, в целом чувствуется напряжение чувствуется. Очень строго в транспорте, практически никого нет. То есть все либо передвигаются на своих автомобилях, либо сидят дома. То есть улицы опустели, действительно опустели процентов на 80, на 70. То есть где-то, да, в центре города, возможно, кого-то там и встретишь. Валерію, повернемось до нашої розмови. Власне, я так передивився кінострічку, загальний настрій не дуже оптимістичний. Чому вона сумна, так? Я про це одразу попередив. Ну, от я тебе хочу спитати, чому вона сумна? Це був такий задум, чи це так вийшло в результаті зйомок? Ні, ну я не очікував, що це буде комедія, так, ну, грубо кажучи. Однозначно, тональність цього фільму для мене це... Я як автор, я сумую, що відбулося саме так. І з позиції цього суму, скажімо так, я хочу почути безпосередньо від героїв стрічки, що вони відчувають. От. Ну, зрозуміло, що дуже багато думок ну, невеселих на цей рахунок, на рахунок того, що відбувається в країні, оця міграція, що ми не маємо можливості реалізувати свої таланти в себе на батьківщині і на благо батьківщини. Ну, що тут може бути веселого? Так, ну звісно, а які історії от тебе вразили особисто? От коли ти спілкувався безпосередньо зі знайомими чи з незнайомими людьми, які вимушені були поїхати до Польщі? Або просто захотіли? Таке ж також буває, просто захотів і поїхав. Ну, найбільш вражаюча для мене історія, я думаю, сподіваюся, що не образяться для мене інші герої, але найбільш драматична для мене історія – це історія Вадима Костецького, як це, до речі, не мій знайомий, ми його знайшли через соціальні мережі, він мешкає під Познанню, працює там вже багато років. Це людина, яка пішла добровольцем на Схід, коли почалася війна. Ну, зрозуміло, що керували ним патріотичні почуття. Він пішов, щоб здобувати для України краще майбутнє. І тут момент істини відбувається, він опиняється в Польщі. Мені було цікаво поговорити з ним от на цю тему. Чи заради цього він йшов і ризикував своїм життям? Чи так він бачив перспективи на найближчі роки для України? От, мене дуже хвилювало саме це питання. І ну, мене вразило дійсно, що людина, навіть після того, що відбулося, він досить патріотично, залишається патріотично налаштованим. Він говорить про те, що ну, так, такі непрості часи, що все-таки це все було не дарма, і з часом ми в цьому переконаємося. Ну, от він сподівається, він в фільмі про це говорить, що він навчиться в Польщі, ще підвищить свій, скажімо так, професійний рівень, і рано чи пізно він стане потрібний для своєї держави, і він з радістю повернеться і буде, скажімо так, возділувати нашу місцеву ціліну замість польської. Що ж, після цих твоїх слів я пропоную нашим глядачам переглянути на великий фрагмент кінострічки. То есть нас вгоняють в рамки. Если ты хочешь на 8-часовый график, так ты получишь там півставки, да? Хочешь трохи більше, ти должен по 12, по 16 часов каждый день робити, як робот. А як казав Генрі Форд, той, хто работает 12 часов, той не може думати. Вона плакала! Іди сюди. Іди сюди. Виходь, я люди бачу, глянь. Нам били стекла. Я не буду казати, що це хтось зробив або ще щось. Я вам кажу, як є. 3 неділі ми взяли той домбита, щоб діти ваші тренувалися. У мене дітей ще немає. Но ми робимо все. Я, Аня і всі люди, які допомагають, роблять це для села і для дітей оцих ось. І оцих ось, які прийдуть. За 3 неділі ми пережили тут скільки, що я не знаю, як, чи вона буде далі працювати. Буде! Ви розумієте, наскільки тяжко тут було працювати на ці 3 тижні? Коли нам б'ють з цього вікна в домі бита, коли нам закидують якусь лопати чи що то таке в дом бита, коли нам не дають ключа від дом бита забирати, коли її відсилають кожен день, щоб вона показання щочика давала для сільської ради. Ви розумієте, за що я кажу, чи ні? І якщо ви будете мовчати, я завтра їду в Польщу. Ну якщо ви будете мовчати і будете спати далі, і не підтримаєте цю молоду людину, запомніть, що ми 15 год жили в бур'янах. Погодні спори, останнє діло, коли більше нічого біть. Ну,
поезд идет, и куда я пустела, и я не поговорить. И двое сошли не на страх, а на совесть, колеса разогнали сон. Один говорил, наша жизнь это поезд, другой говорил, перрон. Первый кричал, нам свобода награда на много-много лет. Второй обещал, задаваться не надо, все дело в цене на билет. Так, Валерію, ну ми переглянули, да, цей фрагмент. Чому, у мене таке питання, на твою думку, багато українців працюють у Польщі задешево? Задешево, ну, насправді. У герої мого фільму вони відповідають, і в тому числі і на це питання у фільмі. Ну як, чому? Ну тому що це закон економіки. Вони змушені годувати свої сім'ї, змушені якось існувати, а тут вони такої можливості не мають, а там вони можуть претендувати тільки на те, що їм пропонують. Ну, там якби ти не грюкнеш кулаком по столу і сказав, я тут приїхав до вас з України, я відмовляюсь працювати за 16 тисяч, давайте мені 20. Ну, це все вимушено. На жаль, ми зараз в такому положенні знаходимося, що не ми вирішуємо, ми тільки обираємо з того, що нам запропонували. Ну і таке питання. Багато з поляків, багато хто з інших, я не знаю, італійців, говорять, що українці багато працюють. От питання у тому, чому тоді вони не можуть облаштувати малу батьківщину саме тут, своє місто або своє село. Тому що у Стрівці ми бачимо дійсно таку страшну картину, скажімо, з тої ж Дніпропетровської області. Ну, мені здається, що це серйозно сидить в нашому менталітеті. Це і якби історичний спадок, і там все разом. І тоталітарне минуле радянське, і кріпацтво. Ну, тобто ментально наші люди, вони не досить у них навиків самоорганізовуватися. Якби хтось був, цю роль, напевно, повинна виконувати інтелігенція, яка їм, якби їм вона показала, друзі, ось шлях, от, давайте ми зараз зробимо оце, і отримуємо те. У нас цю роль в основному виконують політики останніми роками, і політики дуже часто говорять, ну, те, що їм вигідно, а не те, що вигідно для народу. От. І немає, ну, я не знаю, можливо, хтось захоче мені дорікнути за, не знаю, захоче мені дорікнути, але все-таки потрібна якась чітка лінія, якщо хочете, сильна рука, так? Сильна світла голова, або кілька голів, які би встали, взялися за руки і сказали, друзі, от ми готові зараз пожертвувати цим, йдемо разом туди. От. І люди би пішли, якби повірили. От. На жаль, люди... У нас таких немає зараз? От вони з якихось причин, не вони вирішують, не вони є. І я бачу по моїм знайомим, вони, можливо, вже на підході, до, щоб зайняти ці владні позиції і як Моїсей вивести із пустелі наш народ. От. Але поки що кон'юнктура так складається, що все-таки ну, вирішують люди, які, на мій погляд, все-таки ну, не дуже зацікавлені в тому, щоб Україна була процвітала і щоб люди, які змушені від'їжджати, або які живуть в занепадаючих селах, щоб вони якось трішки прокинулися. Це ж постійно, це постійна робота, ти розумієш? Ти розумієш, яку мусить робити інтелігенція. Говорити з масами, з народними, треба з ними говорити, їх підбадьорювати, приклади їм показувати. От, я думаю, що у нас от є така проблема відсутності ідеології. А за твоїми спостереженнями, до речі, за кордон їдуть найбільш талановиті чи ті, хто не може знайти себе тут? Це ти розумієш, що безумовно їдуть люди-пасіонарії, яких є люди, яких, наприклад, погано і погано. От, вони не вірять в свої сили, вони вміють адаптуватися до поганих умов. Ну, нездоровий пофігізм такий. Здоровий пофігізм в квадраті. От, а люди, які їдуть туди, це безумовно той креативний клас, який ми не мусили б так легко відпускати. Я розумію, що не від нас це залежить. Але це люди, дійсно, у яких є потенціал, які не можуть сидіти скласти руки, які вміють творити і хочуть творити. І їх не так просто, знаєш, зіпхнути на узбіччя безнадії. Вони досить стійкі, ці люди. Ну, уяви собі, залишити сім'ю, підірватися і поїхати в іншу країну. Заради, ну немає значення заради чого, заради якоїсь ідеї. Заради благополуччя своєї сім'ї, там ще чогось. Але заради ідеї це жертва певна. Це люди досить сильні. Я дуже шкодую з цього приводу, що вони там, а не тут.
але все-таки назва твоєї стрічки, можливо, я повернусь. Чи є у ній оптимізм певний? Я хотів в цьому і в цій назві, і в цьому фільмі загалом відшукати оптимізм. І він там є. Правда, співвідношення оптимізму і песимізму не на користь оптимізму. От, але оптимізму – це та мала міра, та закваска, яка вплине з часом, я думаю, на все тісто. От, все-таки оптимізм там є. Ну і зрештою, я сказав, це сильні люди, це люди, яких не просто зламати. І вони, українці, які там, з якими я спілкувався в фільмі, вони вірять в те, що буде краще, що ситуація зміниться. Вони тверезо оцінюють ситуацію сьогодні. Вони кажуть, так, ми не хочемо туди повертатися. Ми не бачимо себе там сьогодні. Але в той же час вони говорять, ми віримо, що ситуація зміниться. От безпосередньо банер фільму. Хто на ньому зображений? Це один з героїв. Це батько сімейства. Там двоє його синів із села Маглинівський район. Це моя батьківщина, це мої знайомі. Це батько сімейства, який в фільмі проводжає своїх синів в черговий раз на сезонну роботу до Польщі. От. А по інший бік банера, це просто на вулиці ми знімали у Варшаві людину, яка прибиральник. На твою думку, які взагалі перспективи дніпровської документалістики? Треба зараз говорити про... Дніпропетровської документалістики немає. Більше того, немає української документалістики. Немає взагалі документалістики. Це такий жанр, якого багато не буває. Він з'являється дуже дозовано. От, по-перше, глядач до нього мусить бути підготовлений до цього фільму. Це, зокрема, здебільшого це фестивальне кіно. На телебаченні його не ставлять, бо це не формат, бо це під час дуже там плинний розвиток сюжету. Це не для масової аудиторії. Масова аудиторія, їй давай попкорн, їй давай, щоб швидко все змінювалася картинка на екрані. Документальне кіно не таке. Якщо все ж таки говорити про українську документалістику, то небагато картин саме дійсно кінодокументалістика. Небагато, хоча останнім часом вони є. Вони є. Я от на Гогольфесті, там, де була прем'єра мого фільму, я познайомився... Це у нас у Дніпрі. Так. Угу. Я познайомився з чудовим режисером, з Вадимом Ільковим, який зняв фільм «Тато, мамин, брат». Стрічка документальна, отримала гран-прі на Одеському кінофестивалі в 2019 році. І вже вона була показана на багатьох зарубіжних фестивалях. От, це дійсно кіномова, це дійсно кінодокументалістика. До речі, якщо говорити про дніпропетровську кінодокументалістику, згадав Олександра Тичинського. Це людина, яка також зняла фільм про Майдан, я зараз не пригадаю назву, який також був визнаний на фестивалях, і зараз недавно Олександр виклав у вільний доступ, можна знайти Олександр Тичинський про Майдан стрічка. Я так підсумовуючи скажу, що документалістика в Україні так, як має бути, тому що багато якісної, тим більше, її бути не може. Угу. А якщо от ти згадав про фестивалі, у нас достатньо фестивалів з твоєї точки зору? Вони є? І яке наповнення їх має бути? Вони є. Я знаю, в Києві є, до речі, можливо, я повернусь, запросили у вересні взяти участь у київському фестивалі, в українському фестивалі «Кінолітопис». Це відомий київський. Є ще фестиваль «Покров», там досить широко представлені документальні стрічки. І, звісно, є в Дніпрі чудовий фестиваль, який вже багато років іде. Це кіноасамблея на Дніпрі. Це трішки не то, що фестиваль, це дійсно кіноасамблея, там немає конкурсу. Там просто відбираються кращі зразки документального кіно по всьому світі, і вони просто йде показ кілька днів. Да, у цьому році були складнощі з цим фестивалем. До речі, ти був ведучим. Я ведучим вже, мабуть, років 7 я ведучий цього фестивалю. Дуже прикро, що в цьому році захід зірвався. Я просто зараз не буду давати оцінку діям людей, завдяки яким кінофестиваль не відбувся. Просто країна зараз такий період проходить. Їх за великим бажанням також можна зрозуміти. Але особисто мені дуже шкода, тому що дуже багато класного матеріалу там показують. І туди постійно приїжджають автори. Це, власне, для того, хто хоче знімати кіно, це взагалі дуже чудовий шанс прийти поспілкуватися з людьми з різних країн, з документалістами, поділитися досвідом, подивитися їх фільми, позадавати їм питання, а чому це ти так зробив. Власне, кіноасамблея, вона для мене стала школою документального кіно, тому що дуже багато за ці роки було переглянуто стрічок.
Це, власне, була моя школа документалістики. А от завершуючи, мабуть, уже нашу розмову, що ти плануєш далі? Які теми тебе цікавлять? Чесно кажучи, тільки такі відблиски якихось, це навіть задумами не можна назвати. Хотілося б зробити історію про от старше покоління. От у нас про людей, які дуже старі. Не знаєш, ще от і в Запорізькій Січі, і серед давніх українців мудрості питали у старішин. У дідів з отакенними бородами, з сивими. У нас зараз інші герої. До статечних людей за порадою рідко звертаються. Хотілося б зняти про людей, яким багато років, і як вони бачать сьогоднішню ситуацію, щоб вони порадили нашому поколінню, як себе поводити, щоб наблизитися до світлого майбутнього. От, скажімо так, про старців хотілося б зняти. А чи є якісь теми табу для документального кіно? Для документального кіно – ні. Це як поезія, да? Про що завгодно можна, да? Аби це було талановито. Ну, тема, табу може бути тільки там, де є формат, там, де є програмна політика. Ну, безумовно, дуже багато фестивалів вони мають програмну політику. От, наприклад, «Докудейс» – український фестиваль. Там, наприклад, беруть правозахисні фільми чи там урбаністичні. Тобто там йде обмеження. То, безумовно, для цього фестивалю, якщо ти хочеш знімати, то для тебе табу виходити з цього тематичного пулу, так? От, а якщо ти автор і ти просто не можеш не зробити цей фільм, то табу для тебе – це, ну, це таке щось досить ефемерне, щось умовне. Що ж, Валерію, я дякую тобі за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з режисером та телеведучим Валерієм Герценко. А вже після випуску новин прем'єра фільму «Можливо, я повернусь». На все добре.